9 в Україні. Далі у випуску головні новини цього часу. У студії Тетяна Почвітева. Сьогодні християни східного обряду відзначають третє і завершальне свято різдвяного циклу – водохреща або Йордан. Цього дня в кожному місті селі освячують воду. Приготування до водохреща починається із вечора. Напередодні на водоймах вирізають ополонку в формі хреста, а господині готують пісну кутю. За християнським обрядом вважається, що від опівночі вода набуває цілющої сили. Тож охочі пірнути в крижану ополонку шикуються вже зі світанку. За цим усім спостерігає мій колега Даніл Снісар. Даніл, вітаю. Розкажи, де цьогоріч будуть окунатися кияни і чи багато людей вже встигли з самого ранку окунутися? Вітаю, Тетяно. Ну, у столиці облаштували 14 майданчиків для купання. На кожному з них чергують медики та рятувальники. Повний перелік цих місць можна знайти на сайті Держслужби з надзвичайних ситуацій у Києві. А зараз ми перебуваємо на Оболонській набережній. Тут ще вдосвіта почали приходити люди, аби окунутися. Більшість з цих людей – любителі, які вже не перший рік окунаються. Сюди приїжджають цілими родинами, кажуть, що таке купання не тільки зцілює, але й тонізує організм і надає сили та бадьорості на цілий рік вперед. Круто, дуже сподобалось, чесно кажучи, ніколи не пропускаємо, кожен рік приїжджаємо. Супер! Просто супер! Я просто перший раз, це, звісно, складно, але вот, я всім советую. Вообще, а як змусити взагалі себе зайти у воду вперше? Головне не думати об этом. От просто нужно йти і все, і ныряти. У таких зонах рятувальники та медпункти будуть працювати аж до 9 вечора. Тим паче необхідно нагадати кілька порад від лікарів. Фахівці не радять купатися вагітним та дітям до 6 років. До того ж, в жодному разі не можна вживати алкоголю. А якщо ж вже наважилися все ж таки окунутися, то необхідно це робити повністю, з головою, щоб уникнути спазму судин. І варто проводити у воді не більше 20 секунд. Ну, власне, ми продовжуємо слідкувати за тим, як кияни і гості столиці купаються в ополонках. І більш детальніше про святкування водохреща у Києві розповімо вже у наступних випусках новин. А зараз мерщій всі до ополонки. Тетяна. Дякую, обов'язково приєднаємося. Ну, вже після ефіру. Це був наш кореспондент Даніл Снісар. Україна наполягає на звільнення не тільки заручників бойовиків, а й українців, яких незаконно отримують в російських тюрмах. Про це повідомила Ірина Геращенко за підсумками засідання тристоронньої групи в Мінську. Вона також наголосила, що українська сторона запропонувала Росії створити спільний з Червоним Хрестом центр для пошуку зниклих людей на Донбасі. Поки над цим питанням розмірковують. Крім того, напередодні в Мінську сторони переговорів обмінялися списками утримуваних осіб. Як згодом зазначила український омбудсмен Валерія Лутковська, Росія висловила зацікавленість у поверненні своїх громадян. Наступна зустріч тристоронньої групи відбудеться 31 січня. І до подій на Сході. Там бойовики двічі влаштували вночі вогневі провокації. Стріляв противник на Луганщині біля Щастя та Луганського, гатив з великокаліберних кулеметів. На Донеччині було спокійно. Щоправда, там один військовий травмувався під час проведення інженерних робіт. Його доправили до госпіталю, повідомили в штабі АТО і додали. Українські бійці підтримують перемир'я по всій лінії розмежування і суворо дотримуються мінських домовленостей. Повернутися до спільного центру з контролю та координації закликали Росію, США. Відмова це зробити означатиме небажання Москви виконувати свої зобов'язання, заявив повірений у справах США при ОБСЄ Гаррі Кам'ян. На засіданні постійної ради організації у Відні він також закликав Росію відвести своє озброєння від лінії зіткнення на Донбасі.
Тимчасово окуповані території залишаються частиною України. Так прокоментував ухвалення закону про реінтеграцію Донбасу президент Петро Порошенко. Законопроект у другому читанні Верховна Рада ухвалила напередодні. За проголосували 280 народних обранців. Документ визначає Росію агресором та окупантом та проголошує окремі райони Донбасу окупованою територією. А головною метою державної політики є забезпечення суверенітету України, називає звільнення тимчасово окупованих земель та встановлення територіальної цілісності. Підтримана моя президентська стратегія звільнення Донбасу, за що я надзвичайно вдячний всім парламентарям. І для мене це також дуже важливо, бо це демонструє, що коли потрібно, наш парламент вміє об'єднатися. І незважаючи на бурхливу критику закону, яка нібито лунала в останні дні з боку опозиційних фракцій, коли питання постало рубо, голоси були віддані на підтримку зазначеного законопроекту. Юрій Росушанський зізнався у вбивстві Ірини Ноздровської під тиском. Про це заявляють адвокати підозрюваного. Напередодні суд відхилив апеляцію і залишив Росушанського під вартою без права застави. Прокурори запевняли, на свободі обвинувачений може вплинути на слідство. А ось захист заявляє, під час надання свідчень Росушанського змусили обмовити себе, нібито слідчі дії проводили кілька днів, і весь цей період підозрюваному не давали спати. І тепер адвокати мають намір звертатися до Європейського суду з прав людини. Ми вважаємо, що це рішення незаконне, необґрунтоване і несправедливе. Щодо оскарження, кримінально-процесуальним кодексом не передбачене оскарження в касаційній інстанції, але є Європейський суд з прав людини, тому ми будемо оскаржувати це рішення. Ми вважаємо, що рішення прийняте сьогодні судом є законним, обґрунтованим. Ми для себе, наприклад, навіть не бачили іншого рішення, тому якщо особа, яка грубо фактично визнала себе винною у вчиненні вбивства, відпустили б на домашній арешт, це переворот правової системи з ног на голову. На артскладах під Калинівкою знову лунають вибухи. Сапери знешкоджують боєприпаси, які неможливо вивезти з військової частини. Жителі навколишніх сіл в розпачі. Вибухи настільки потужні, що відремонтовані будинки тріщать по швах. Даніл Снісар продовжить. Село Павлівка за кілометр від військової частини від вересневих вибухів постраждало найбільше. Ударними хвилями тоді було пошкоджено майже 1500 будинків. Вже кілька днів люди знову як на голках. Півчаса назад я шандарахнула два рази, то й вікна повіцю. Зараз знов стали до того бахкати, що двері відкриваються в хаті. От в мене поколяна хата, вона далі колиться. О. І вона навісніше мені розсипеться. В кухні літні потолки вже покололися. У будинку пані Катерини кілька тижнів тому будівельники встановили вікна, вибиті у вересні. Через вибухи напередодні з'явилися нові тріщини. Це воно коле далі. От воно не було, то вже внизу таке висило, а це вже висе воно. Люди побоюються, що через нові вибухи доведеться знову латати домівки. І вже своїм коштом. Зайдіть в кожну хату, подивіться. Тут в кожній хаті ще не пороблені ці ремонти. У сільраді заспокоюють, без допомоги місцевих не залишать. Люди звертаються, щоб пішла десь криша. Все рівно десь появляються якісь певні нюанси. То ми зараз плануємо закупити ще шиферу, щоб роздати людям, щоб вони закрили ті питання. Ремонтні роботи в селі тривають. Попри заяви наприкінці грудня чиновників про майже повне відновлення будинків у Павлівці, з десяток садиб і досі без вікон. Ще 36 будинків потребують ремонту. Крім того, людям, які лагодили помешкання власним коштом, ще не виплатили компенсацію. Загалом близько мільйона гривень. А от родинам, житло яких було зруйноване, вже придбали нові хати. Всі 6 будинків людям придбані, люди вже деякі переселилися. Винних у пожежі не встановили й досі. Наразі до відповідальності притягнули військовослужбовця за неналежну охорону артскладу. Він має сплатити штраф 2,5 тисячі гривень. Даніл Снісар, Олексій Шматов, новини, телеканал «Інтер». Навчальні заклади на Поліссі залишилися без опалення. Його вимкнули через борги перед місцевим теплосервісом. Комунальне підприємство не змогло закупити паливо. Навчальний процес призупинили. Учнів розпустили на вимушені канікули.
Я рада, що не ходжу в школу, бо холодно там. Діана – третьокласниця. На заняття не ходить. У класах занадто холодно. На термометрі 14 градусів. Школу опалюють торфом або дровами. Ось ці дошки під снігом – усе, що є, каже директор. Щоб діти не мерзли, усіх відправили додому. Був складений відповідний акт про недотримання температурного режиму. Потім направлено повідомлення на санстанцію і на управління освіти Дубровицького, Дубровицької райдержадміністрації. Ще холодніше в школі в Дубровиці. Тут учням також зробили вимушені канікули. Середня температура по класу складала 12 градусів. На другий день котельня працювала, але тепла належного не давала. Знову температура була 12 градусів. Загалом у Дубровицькому районі призупинили навчання в 3 школах. Ще 5 працюють за скороченим графіком. Тепла немає через 1,5-мільйонний борг. Місцева влада не розрахувалася з тепловиками, а ті не змогли закупити торф і дрова. Котельні зупинилися. Не платили через те, що в бюджеті на 2017 рік було недостатньо передбачено коштів на розрахунки за теплопостачання. Необхідно було порядка 7 мільйонів гривень, а на 2017 рік було передбачено лише 4 мільйони гривень. Очільник району пообіцяв погасити третину боргу і переказати тепловикам до кінця тижня 550 тисяч гривень. Але ті кажуть, цього замало. Так що через 15 днів, якщо не буде вирішення питання погашення боргів, це питання постане знову. Витрачати величезні гроші на закупівлю торфу та дров, якими опалюють школи, не обов'язково, вважають місцеві жителі. Достатньо пройтися лісом. Там безліч повалених дерев. Мили янтар, повертали дерева. Попадали дерева, вони в лісі лежать. І не можна їх взяти, щоб топити кочегарку. Треба від когось дозвілу, а від кого дозвіл, то непонятно. Напередодні чиновники відзвітували. Частину боргу тепловикам переказали, тож діти пішли на уроки. Анастасія Старовойт, Марія Андрійчук, Микола Василюк. Новини телеканал «Інтер», Рівненська область. Жителі Черкаси вже другий день сидять без води. Напередодні там сталася аварія на насосній станції водоканалу. Всю ніч тривали відновлювальні роботи, однак воду містянам все ще не подали. Крім того, центральні райони Черкас залишилися ще й без тепла. Через відсутність водопостачання щонайменше 2 котельні змушені були зупинити роботу. Я нагадаю, лиха в місті накоїла негода. Через снігопади та шквальні вітри повалені понад півсотні дерев, обірвані щонайменше 40 ліній електропередач. У Києві зростає кількість безпритульних тварин. Волонтери підрахували, за минулий рік бродячих собак у столиці стало в 1,5 рази більше, ніж у 2016-му. І це при тому, що лише на безплатну стерилізацію чотирилапих безхатьків місто виділяє майже 5,5 мільйонів гривень на рік. Продовжить Ольга Клюєва. Сьогодні ми плануємо провести 7 безплатних операцій. Наталя – ветеринар-волонтер. Вона безплатно стерилізує тварину притулку під Києвом. На операційному столі одна з собак, яку мешканці хотіли стерилізувати у міській комунальній клініці, втім отримали відмову, тому звернулися до волонтерів. За словами керівника притулку, випадків відмови в безплатній стерилізації від комунальних установ більш ніж достатньо. От, наприклад, трещина. Буквально навпроти цієї клініки. Дзвонять оттуда жінки, от це роки чи два назад. У нас тут на ринку собака, ми її підкармлюємо, але вона щиниться кожен рік, то й два рази на рік. Ми звернулися в цю клініку, нам сказали, а у вас немає волонтерського удостоверення, ми не простерилізуємо. Спростити формальності процедури стерилізації неможливо, пояснюють у комунальній ветеринарній клініці. Тут побоюються шахрайства. Кажуть, є випадки, коли люди видавали власних тварин за безпритульних, аби отримати право на безплатну стерилізацію, або взагалі привозили тварин з інших міст. Мы выполняем программу именно города Киева. К сожалению, достаточно часто присутствуют ситуации, когда люди не просто не с киевской пропиской, а когда люди привозят собак из области, из других городов и привозят нам на бесплатную стерилизацию. Бюджет не рассчитан на все області. Складається парадоксальна ситуація. Щороку міська влада виділяє дедалі більше коштів на безплатну стерилізацію. Торік цифра сягла вже понад 5 мільйонів гривень, а безпритульних тварин тільки більше. За 5,5 мільйонів можна було вже перестерилізувати все, що рухається в Києві. Стерилізація повинна бути визнана соціально значимою операцією.
и должна быть доступна. Эта операция является самой отработанной операцией у ветеринарных врачей. Такі безплатні волонтерські операції не можуть компенсувати недоліки комунальних служб. Тож регулювати чисельність тварин у місті стає дедалі складніше. Вже за місяць у Чотирилапах розпочнеться шлюбний період. Отже, волонтерів знову чекатимуть під дверима чергові скриньки з кошенятами та цуценятами. Ольга Клюєва, Павло Лисенко, Сергій Ведмідь. Новини, телеканал Інтер. В Європі зростає кількість жертв негоди. Внаслідок урагану Фредеріка загинуло 4 людей в Німеччині, ще 3 в Нідерландах, 1 людина в Італії, ще 1 в Бельгії. Буревій налетів напередодні відразу на кілька країн. В Німеччині та Нідерландах зупинили рух потягів і скасували низку авіарейсів. Там оголосили найвищий рівень небезпеки. Парламент Туреччини продовжив надзвичайний стан в країні ще на три місяці. Перепрошую, це роблять уже 6-й раз поспіль з липня 2016-го. Надзвичайний стан запровадили після спроби військового перевороту. Туристам рекомендують уникати місць проведення демонстрацій та носити із собою паспорт. У Австралії 2 підлітків, які тонули в морі, врятували з допомогою дрона. Сталося це випадково. Розробники випробовували новий літальний апарат на узбережжі, коли один із відпочивальників помітив людей, які борсаються у воді. Безпілотник направили туди і скинули з нього спеціальну надувну капсулу, завдяки якій підліткам вдалося утриматися на воді та дістатися берега. За словами місцевої влади, це перший у світі порятунок людей за допомогою дрона. Фестиваль зимових вогнів стартував у Лондоні. Центр британської столиці поринув у віртуальний світ. Трикутні тунелі, музичні гойдалки і світлові шоу – все це справа рук місцевих митців, які вирішили презентувати свої проекти «Просто неба» на радість британцям та гостям Лондона. Різдво та Новий рік позаду, проте британці й далі святкують. У Лондоні стартував мистецький фестиваль «Зимові вогні». Вулиці британської столиці ніби поринули у віртуальний світ. Лазерні шоу, 3D-інсталяції на будівлях і цілі тунелі зі світлових декорацій. Ми перетворили середмістя Лондона на справжню галерею, встановили 58 інсталяцій, створених художниками. Вони чудово прикрашають вулиці і водночас не заважають руху людей. Перейти вулицю через трикутний тунель і покататися на музичних гойдалках. Британці та гості міста можуть доскочу й задарма насолодитися такими світловими атракціонами під час прогулянок центром столиці. Ця інсталяція має назву «Імпульс». Вона засвічується і починає грати тоді, коли на ній гойдаються. Це так мило споглядати, як люди, незважаючи ні на що, поринають у дитинство, сідають і залюбки катаються. Світлові інсталяції охоплюють усе навкруги. На відомому готелі кафе «Реял» сніжить годинник. Дерева прикрашені гігантськими метеликами. А митці охоче розважають танцями з неоновими парасольками. Ми представили свою роботу саме на площі Пікаділі. Адже тут, зазвичай, буває багато народу. Її назва – подорож. Вона про плинність, швидкість і все, що стосується руху та людських емоцій під час мандрів. Поринути в яскравий світ інсталяцій в центрі Лондона всі охочі можуть до цієї неділі. Ганна Ільїних, новини, телеканал Інтер. У Берліні на тижні моди презентували колекцію одягу із натуральних матеріалів. Подіум облаштували символічно на непрацюючій електростанції. Моделі демонстрували вбрання з грибів, органічної бавовни та перероблених корків. Головна мета дизайнерів – привернути увагу до проблем довкілля і довести, що одяг можна робити з органічних матеріалів. Черговий випуск о 12:00. Легкої вам п'ятниці. Якомога більше гарних новин. Любіть одне одного.